Закарпатські священники та екологи просять людей не нести штучні квіти та вінки на кладовище. Відеоролик із таким закликом оприлюднило Бюро Української греко-католицької церкви з питань екології. У ньому церква закликає вшановувати померлих без шкоди для живих і не забруднювати довкілля токсичними речовинами. Священники радять прикрашати могили тільки живими квітами або сухоцвітами. Єдине, що потребують душі померлих – це молитва, твердять священнослужителі. Традиція штучних квітів на кладовищах з'явилася не більше 10-15 років тому. Під нею немає ніякої релігійної чи духовної основи, кажуть священники. І додають, використання пластмасової поминальної атрибутики є одним із гріхів проти природи. У європейських країнах давно штучні квіти заборонено приносити на кладовище. Несуть тільки живі віночки. Відтак, таку традицію потрібно відновлювати і в Україні. Колись такого не було. Наші цвинтарі були гарно прибрані, але вони були завжди в живих квітах, завжди радісні, веселі, на яких відбувалася молитва. Тому, дорогі в Христі, ми не хочемо, щоб нам хтось приносив штучні квіти. А чому ми їх несемо нашим рідним? Невже ми їх не любимо? Але з тою любов'ю ми маємо принести і живі квіти, і живу молитву. Пластикова квітка чи вінок на кладовищі не мають нічого спільного із виявом християнської віри. Навпаки, лише шкодять довкіллю. Якщо ці вінки попадають, або частинки вінків попадають в землю, вони забруднюють землю, а також забруднюють навколишнє середовище шляхом коли спалювати її. Священники радять прикрашати могили тільки живими квітами або сухоцвітами. Єдине, що потребують душі померлих – це особиста молитва та молитва церкви, твердять священнослужителі. І важливим аспектом вшанування померлих є також морально-якісне життя, чесноти та діла милосердя стосовно потребуючих.